7 тижнів поспіль вони відчайдушно боролися за свою мрію. Мені треба, щоб трошки крові було. Це було важко. Інколи нестерпно. Стояли лише найкращі. І сьогодні на них чекає вирішальна битва. Від прямих ефірів кожного з них відділяє тільки один виступ. І одне доленосне рішення. Сьогодні я говорю тобі ні. Тут народжується легенда. Yes! Минулого тижня більше сотні учасників «Х-фактора» один за одним попрощалися зі своєю мрією. Та після виснажливих пошуків Україна почула імена претендентів на звання головного співака країни. А судді нарешті дізналися, кого вони продюсуватимуть. Цілую, люблю, Оксана! Сьогодні на четвірку «Х» чекає найважче рішення. З 24 учасників вони мають залишити тільки половину. Наступної суботи 12 найкращих змагатимуться за ваші голоси у прямих ефірах. Улюбленого співака країни визначите саме ви. Вже за мить наші конкурсанти опиняться у гостях у своїх наставників. На дівчата з нетерпінням чекає Ігор Кондратюк. Серега готовий влаштувати незабутній прийом колективам. Йолка ніяк не може дочекатися зустрічі з хлопцями. А в домі Сергія Сусідова все готове до зустрічі найдоросліших учасників. Зробити непростий вибір кожному судді допомагатиме зірковий друг. Тож для хлопців, дівчат, гуртів та тих, кому за 25, це останній шанс довести, що вони гідні продовжити боротьбу. І першими зустрінуться зі своїм наставником та його гостем дівчата. Настя, Марія, Оля, Таня, Азіза та Маша. Ну, это совершенно другая жизнь. Абсолютно не похоже на то, что со мной было до этого. Я бы здесь осталась. Я бы тут тоже пожила так с месяцом. Жаба, девочки, жаба. Они жабу ловят. О, там бассейн. Нет. Да, там бассейн. Ух ты, какой. Та дівчата розуміють, відпочивати зарано, адже попереду найважче. Кожна з них із хвилюванням чекає на зустріч з Ігорем. Привіт! Як себе маєте? Добре. Хвилюєтесь? Трішки є. Трішки? Як вам будинок? Вообще замечательно. Вообще, да? Мы решили, что мы переезжаем сюда. Ну, вы разумеете, что родители не все могут переехать, вы это знаете. А, ну... Девчата, ну, будет сложный этап сейчас. И чтобы мне было легче, я покликал друга. Друг, вам сподобается. Он профи. Он людина, яка знана у всей Европе. Звати його Олександр. Зустрічайте. Саша! Саша! Здрасте. Олександр Рибак. Дуже приємно. Це дівчата. Це дівчата, яких ми будемо з тобою зіграти. Я 6 із вас уже у вас. Дуже большой талант. Ну, є правила. 3 із вас. Должны разлучиться с нами. Вы
приготовились? Вы хорошую песню подобрали? Да. Да? Девчонки, ну, дивіться, удачи, идите, тремтить. Мы с Сашей чистим в ушки. Спасибо. И готовы вас слушать, добре? Угу. Удачи. Спасибо. Удачи. Интересно. Да? Когда Кондратюк сказал: «Александр, встречайте», все-таки. Если я скажу завтра, позвоню кому-то и скажу, да. Вы знаете, а я вчера перед рыбаком пела. Как? И говорю, и Кондратюк, слушай, что, правда? То есть это для всех такое, это как, ну, это нереально. Хлопці вже з нетерпінням чекають на зустріч з Йолкою. Усі шестеро твердо вирішили підкорити наставницю ще до початку випробування. Тільки не падай духом, посмотри вперед, і близькі тебе підтримують, і всегда поймуть. Тільки не падай духом, посмотри вперед, і близькі тебе підтримують, і всегда поймуть. Это кто мне там серенады под окном поет? Привет! Слушайте, я на самом деле далеко от вас. Я очень рада вас всех видеть. Как настроение? Классно, отлично. Соскучились? Я правда, я соскучилась. Я на самом деле очень переживаю за вас. Вы как, готовы? Нет. У нас с вами сегодня очень сложный, но очень интересный день. Хочу вам представить моего друга, нашего гостя. Сегодня он мне будет очень помогать. Это Макс Покровский из группы «Ногу свело». Ваши аплодисменты. Привет, парни. Привет, дорогая. Я понимаю, как все тяжело. Ну, потому что все-таки соревнования. Всем вам удачи, большой удачи. Это то, с чего я начал. И то, с чем я, наверное, закончу. А середина этого процесса будет вау, тяжелая. Мы сегодня будем очень рады вас услышать. А пока, я думаю, идите, готовьтесь. Скоро увидимся. Спасибо. Завітати до будинку свого наставника Серёги прийшов час і гурта. Іван Сафаров та Дмитро Монатік. Red Roses. Діти капітана Гранта. Паприка. Олександр Павлик та Денис Повалій. Та Party Songs. Учасники помітно схвильовані. Адже вже завтра половина з них попрощається з нашим проєктом назавжди. Всім привіт! Для нас з вами це лагерь труда і отдыха. Ви знаєте, що завтра останеться 3 колективи. 3. Других, яких ми не знаємо поки, далі не пройдуть. Я надіюсь, що ви хорошо підготувались. Я не буду в одиночестве оценивать ваше выступление. В этом мне будет помогать женщина, мой друг. Женщина, которая действительно поет и блистала неоднократно. Да и по сей день блестит. Чего скрывать. На лучших оперных сценах мира. Дамы и господа! Любовь Юрьевна Казарновская. Здравствуйте, друзья! Как-то вот интересно, да, Серега рэпер и вот подруга оперная певица. Очень как-то такое сочетание, очень интересно, как оно все будет. Вот мне очень хочется услышать ее мнение про наше пение. Вот как ничего другое. Я очень рада, что мы с Сережей сегодня сможем быть теми экспертами, которые с двух сторон как бы вам покажут, кто вы, что вы и где ваше направление. Увидимся на концертной площадке. А тим часом ті, кому за 25, прибули у гості до Сергія Сусєдова. Володя, Юрій, Ірина, Володимир, Ліза та Сергій не стримують свого захоплення. Василь, обалдеть! Ух ти! Час їм зустрітися зі своїм наставником. З
Схоже, Сергій Васильович сьогодні у доброму гуморі і готовий зарядити оптимізмом геть усіх. Здравствуйте, моя любимая. Не волнуйтесь, не переживайте. Сегодня легкий, замечательный день. Голоса звучат, песни разучены. Просто пойте для себя, для меня и для моей замечательной подруги, которая сюда сейчас выйдет. Выйди, выйди, моя любимая. Здрасте. Здрасте. Это я. Я Сережа позвал. Вообще, я змея страшная, подколодная, репутация у меня плохая. Но я на самом деле, я думаю, что если меня позвал Сережа, все говорит о том, что он доверяет профессиональному нюху. Главное оставаться с собой. Да. Это самое главное. Ну что, друзья, удачи вам. Мы удаляемся, а вы готовитесь. Да. О, да, понял. Ну что, вот как раз что, Лола. Я не ожидал. Не ожидал. Співати для Ігоря вже готові дівчата. В кожної з них був час обрати пісню та підготуватися до вирішального виступу. Жодного права на помилку жодна з дівчат не має. У них є один єдиний шанс довести своєму наставнику, що вони гідні залишатися в його команді. І першою переконати Ігоря спробує 18-річна Таня, для якої кожен виступ в X-Factor був великим випробуванням. Наверное, ти більше всіх волновалась. Да? Да, потому что у меня опыта нет выступлений на сцене. Весь мой опыт сходится буквально годик у себя в университете в Докучаево. Там 2-3 концерта. Всё не бойно, квіт не червшина. Мов до шлюбу вбиралася калина. Нет у тебя опыта. Зато у тебя есть X-фактор. Щоразу суддівське так просто ошелешувало Таню. Про те, що вона дійде до шістки найкращих, дівчина і думати не наважувалася. Я сама до сих пор не вірю, і все одно в голові не складається. Я попала в 24. А я все ближе и ближе к своей мечте, вот, которая родилась буквально благодаря X-фактору. Таня розуміє, від мрії її відділяє останній, найважливіший виступ. Тож дівчина твердо вирішила, за так від Ігоря вона боротиметься. Ну що, ти готова? Да. Ну давай, з Богом. Таня. А я Саша. Так, що поем? Чернобривці. Это песня украинская. Она очень красивая. Очень красивая. И я надеюсь, что Таня споет очень хорошо. Співати
Чего так хвалюешься? Ты тремтеть руки. Женя, волнуйся. Женя, хвалюешься? Спасибо тебе. На самом деле, ты спела очень прилично эту песню. Спасибо. Иди, не трясись. Спасибо большое. Спасибо. Мне нравится ее улыбка. Да, вот искренность есть. Голос не под контролем. Мне страшно за то, что она этим голосом не все сможет спеть, то, что нужно будет спеть. Он такой какой-то, ну, хрупкий слишком, не знаю, как это назвать, да. Танюш, це надзвичайно важливо. Як ти заспівала? Ну, у меня очень еще плохо получается контролировать голос, вот, потому что дрожат щеки. Если я подкорректирую немного голос, то я все смогу. Як не намагалася Таня, вона все ж таки не змогла втримати себе в руках. Дівчинка боїться, що хвилювання знову завадило їй показати все, на що вона здатна. Сподівається вразити свого наставника та його зіркового гостя Оля, яка на відміну від Тетяни до великої сцени йшла усе життя. Мені ще було 3,5 роки, була свадьба моєго дяді, і я спіла, просто вийшла на центр зала, де там сиділи гості за столом, і спіла всі пісні, які у мене бабушка поє на кухні просто. Я сама родом із маленького міста, вот, і ми переїхали в Одесу именно для того, щоб були перспективи, вот, і как бы і работали родители. Столько, сколько только могли. Вот я сейчас об этом говорю, и у меня есть слезы на глазах, потому что я благодарна. Мама, мамочка, родная, любимая. Просто сейчас, ну вот, большое основание тому, чтобы оправдать надежды, чтобы это не было, что, ну вот, столько времени и сил вот на это вот отдано, да, а я вот, ну не смогла, да, вот, ну не смогла я, не смогла. Понад усе Оля хоче переконати Ігоря. Вона може набагато більше, ніж суддя вже бачив у її виконанні. Оль, да. Вот осталось где-то, не знаю, одна минута. Вот, наверное, самого важного сейчас для тебя вот этого выступления. Что тебя там ждет? С чем ты пришла? Пришла с песней, с эмоциями и за победой. Ты готова? Готова. Здравствуйте. Здравствуй. Это Оля, Саш. Что поешь? I love rock and roll, Britney Spears. Вау. Слышим. Давай. I saw him dancing there by the rocket machine. I knew he must have been about 17. The beat was going strong. Play my favorite song. And next we're moving on till he was with me, yeah, with me. And we're moving on and singing that same old song, yeah, with me. Sing it, I love rock and roll. So put another diamond in your boots, baby. I love rock and roll. So come and take your time and dance with me. Вау. Хорошо, Оля, ну, мы думаем. Спасибо. Ну, молодец, точно. Спасибо. До свидания. Мне в ней, знаешь, что не нравится? Мне не нравится отсутствие живости верхней части лица. В ней нет естественности. Мне мало, мне естественно. Оля впевнена, вона зробила все, що від неї залежало. Второй попытки может не быть для тебя, потому, поэтому я тебе говорила, ты знаешь, насколько важно сейчас будет твое выступление?
Ну, давай будем ждать, что скажет, да, ладно? Будем. Хорошо. Спасибо. Прагне виступити бездоганно і Азіза. Вона розуміє, сьогоднішній виступ – це шанс, який вона просто не має права змарнувати. Під час харківського відбору дівчина приголомшила суддівську четвірку. От я ж говорив, X-фактор, от він. Та випробування тренувальним табором Азіза не витримала. І свій виступ у 50-ці з тріском провалила. Без таких от званочків, де дитя не одиночка. Без возможності не заметить ніхто. Я після виступлення, я хотіла, думаю, все, надо провалиться сквозь землю після такого. Я була уверена, що далі я не пройду, що після такого... Ну, такое нельзя простить. И так дальше проходит. Азиза Ибрагимова. Ну, мне простили. Дали еще один шанс. Заспокоювало дівчину тільки одне. Навіть після такого провалу в неї все ще вірить її наставник Ігор Кондратюк. Скажу вам чесно, що я дуже рад. Я дуже радий, навіть тому, хто погано виступив. Зараз понад усе Азіза боїться підвести та розчарувати Ігоря. Я буду все робити, щоб не підвести абсолютно все. Скажи мені, будь ласка, ну сьогодні ти вже без шокового стану? Да. Що ти чекаєш? Що вони тобі скажуть? Я хочу добре спати з душою. Так. Ну, хочу, щоб все всім подобалось. Ну, тоді давай, я тебе жду.